Одещині сьогодні вночі невідомі обстріляли блокпост військових. Він розташований неподалік села Кошари на трасі Одеса-Миколаїв. Невідомі під'їхали на автомобілі, кілька разів вистрілили і втекли. Один військовий отримав вогнепальне поранення в ногу. Його доставили до лікарні міста Южне у стані середньої тяжкості. Чоловіка прооперували. Зараз його стан стабільний. Нападників шукають. Вони сховалися у дачному масиві поблизу села. Правоохоронці з'ясовують обставини інциденту.